45-міліметровий артснаряд часів Другої світової війни виявили на центральному пляжі Запоріжжя. Про нього рятувальникам повідомив місцевий рибалка. Через зміну рівня води піротехнікам довелось наново шукати снаряд вже у воді за допомогою металошукачів. Начальник відділення піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Іван Осипенко каже, через зниження рівня води у Дніпрі подібні знахідки перестали бути рідкістю. Знаходять як сучасні снаряди, так і часів минулих війн. Зараз заявки дуже часто роблять по місту Запоріжжя за боєприпаси Другої світової. В зв'язку з тим, що було пошкодження Каховського водохранилища, і вся вода, яка тут була, вийшла. І берег, на жаль, осушився, і вийшло дуже багато боєприпасів. Якщо людина знайшла боєприпас, вона в першу чергу повинна повідомити або поліцію, або ДСНС про знахідку і будь-чим промаркувати місце, де вона знайшла це, та оповістити людей, які знаходяться поблизу, щоб не підходили. Артснаряд піротехніки ліквідують на полігоні за межами Запоріжжя. Загалом з початку року сапери знищили 514 вибухонебезпечних предметів, 72 з них за останній місяць, сказав Іван Осипенко.